Працівники Малиновського відділу поліції затримали на гарячому підозрюваного у крадіжці. Відібравши ключ, зловмисник проник до однієї з квартир у багатоповерхівці на Грушевського та намагався викрасти ноутбук із золоті прикраси. Чоловіка на виході затримали поліцейські, яких на місце викликали пильні сусіди. 25-річна власниця квартири розповіла, що вийшла у справах усього на декілька годин, а коли повернулася, в оселі вже панував безлад. В ході проведення оперативно-профілактичного відпрацювання району співробітниками Малиновського відділу поліції на Гарячому було затримано квартирного злодія, який шляхом підбору ключа проник до однієї з квартир багатоповерхівки. Наразі особа затримана в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України, у якої вилучено викрадені речі, а саме ноутбук та золоті прикраси та знаряддя взлому дверей. За заявою потерпілого, внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України, а саме крадіжка з проникненням до житла громадян.